Загиблого під час боїв за Савур-могилу Сергія Сєнчева вшанували у Кропивницькому. Панахиду в пам'ять про полковника 3-го полку спецпризначення провели на Алеї Слави Рівнянського кладовища. Заступник командира Сергій Сєнчев загинув 7 років тому, 4 серпня, під час боїв за контроль над курганом Савур-могила на Донеччині. Разом з побратимами виявляв бойові позиції сепаратистів. Рятуючи кулеметника, військовий зазнав кульових та осколкових поранень. По дорозі до госпіталю він помер. Сьогодні вшанувати пам'ять загиблого до його могили прийшли рідні та побратими. Вартість харчування учнів та вихованців у закладах освіти Кропивницького зросте уже з 1 вересня. Рішення прийняли члени виконавчого комітету міськради. В середньому на 9-10 гривень більше платитимуть в садочках. Сніданок учня початкового класу коштуватиме 18 гривень, а не 14, як було торік. Дворазове харчування у спеціальних школах зросте на 6-14 гривень в залежності від віку школяра. Учні 5-11 класів пільгових категорій за сніданок платитимуть 22 гривні. Також виконком дозволив керівникам закладів освіти збільшувати вартість харчування однієї дитини коштом спонсорів та батьків. Серед тих, хто звільняється від плати за харчування у наступний навчальний рік, немає, зокрема, дітей-учасників бойових дій на сході країни. Більше інформації на сайті міської ради. 52 додаткових місця навчання за державний кошт з'явилися в Центральноукраїнському педагогічному університеті. Вони орієнтовані на студентів очної та заочної форм навчання. Безплатно вищу освіту зможуть отримати майбутні вчителі початкових класів, викладачі мови та літератури, математики, фізики та інші спеціалісти. На це держава виділила близько 3 мільйонів гривень. Ми ретельно вивчили ринок праці, подивилися, які затребувані спеціальності на ринку праці, які вакансії вчительські відкриті. І саме по них ми направили клопотання до Міністерства освіти і науки і отримали підтримку. В основному для тих абітурієнтів, які закінчили педагогічний коледж і вступають за скороченою програмою на спеціальність початкова освіта, це по багатьох таких найбільш актуальних, востребуваних спеціальностях магістратури. Нові світлофори з'являться на перехресті вулиць Кропивницького та Шевченка. Це 8 транспортних та 4 пішохідних. Ремонтні роботи розпочали ще вчора. Крім світлофорів, планують встановити близько 30 дорожніх знаків та турнікети. Також перехрестя облаштують пандусами та пристроями звукового супроводу. На будівельні роботи з міського бюджету виділили 760 тисяч гривень. Там дуже жвавий рух і мешканцям вулиці Великої Балки не дуже зручно виїжджати з тим паче вранці добратися до вулиці Шевченка і до центральної частини міста. Ми замовили проєктну документацію. Проєктний інститут обрахував інтенсивність руху транспортних засобів. І деякі мешканці зверталися саме змінити, не встановлювати світлофор, а змінити напрямок головної дороги. Тобто зробити вулицю Шевченка головною дорогою. Але обрахувавши інтенсивність, проєктанти дійшли висновку, що там потрібно саме регулювати рух транспортних засобів саме встановленням транспортного світлофорного об'єкту. Ми плануємо до Дня міста його встановити. Переможців конкурсу «Гордість міста» визначили у Знам'янці. Церемонія нагородження відбулась у міському палаці культури. Нагороди отримали місцеві жителі у 16 номінаціях. Серед них кращий медпрацівник, спортивна гордість, обдарована молодь. Кожному вручили подяку, квіти та мікрохвильову піч. По-перше, в таких масштабних конкурсах я приймаю участь перший раз. По-друге, я задоволений, що зайняв саме перемогу у такій номінації. По-третє, це ще одна перемога, мою скрабничку, але більш масштабна. Дуже приємно, що нас люди побачили і почули. Ми своєю працею змогли переконати людей, що ми хочемо тільки бачити гарним наше місто і оточуючих людей нашого міста. 90 тисяч гривень на ремонт скейт-парку витратять у Кропивницькому. Кошти виділила міська рада. На цю суму планують замінити пошкоджені деталі. Нагадаємо, 2 місяці тому містяни звернулись у петиції з вимогою відремонтувати скейт-майданчик у Ковалівському парку та обладнати його усім необхідним – освітленням та покриттям.
Проведені процедури закупівель, придбано матеріал, саме фанера, яка необхідна для виконання ремонтних робіт. І вже другий день тривають ремонтні роботи з відновлення. Є в планах у міської влади проводити реконструкцію парку Ковалівського. Тому вже будемо розглядати питання додаткового облаштування зовнішнього освітлення, додаткового обладнання покриття скейт-майданчику. Це вже ми будемо розглядати все комплексно у разі проведення реконструкції. П'ятого серпня істотних опадів не очікується. Вітер слабкий, змінних напрямків 1,6 метрів на секунду. По області вдень повітря прогріється від 25 до 30 градусів вище нуля, вночі 13-19 градусів тепла. У Кропивницькому вдень очікуємо 26-28 градусів з позначкою плюс, вночі 14-16 тепла.